За круглим столом зібралося духовенство Закарпаття для конструктивного діалогу з керівництвом Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Представники різних релігійних конфесій краю озвучили проблемні питання. Необхідні приміщення для користування, тому що ми є церква, яка тільки собі торає шлях в певній мірі. Це питання сприяння у реєстрації релігійних організацій, це питання в тому, щоб, можливо, якісь є релігійні споруди, які не використовуються на даний момент або використовуються церквою, яка є не проукраїнською, то, можливо, про передачу цих саме приміщень, культових споруд для того, щоб дійсно український народ, українська церква могла користуватися цими приміщеннями і щоб вони несли ту свою місію і призначення для людей. Головні питання – це є, звичайно, про питання мобілізації наших священників, щоб були, ну, щоб просто-напросто були такі чіткі положення про те, що священники не можуть брати в руку зброю, що священники повинні іншим способом служити державі і також допомагати, чи можуть, Збройним силам України. Ми підкреслювали такий дуже важливий внесок священників, їхнього служіння в допомогу, волонтерство, допомогу нашим хлопцям там на сході і на півдні. Конструктив є навіть такі речі, як перетин кордону для священників, які йдуть для того, щоб шукати допомогу, для розуміння те, що ми маємо свої особливості, притаманні тільки нам. Наприклад, греко-католики на Закарпатті цього року більшість святкують Пасху вже за новим календарем, за Григоріанським. Дехто цього, скажімо, ну, до кінця не розуміє, чому це так, але ми це робимо завжди так спільно із людьми. Щодо функціонування служби військового капеланства, щодо питань, пов'язаних із підтримкою з боку держави релігійних організацій, зокрема Православної Церкви України, піднімалися інші такі актуальні питання, з яких ми знайшли спільну точку дотику і порозуміння. Головний меседж заходу – в Україні є релігійна свобода, і це визнається світовою спільнотою. Попри те, що ворог намагається довести протилежне, протидія працює на імідж країни. Щодо Закарпаття, духовенство краю почули. Пишаємося тим, що в Україні ніколи не було заборонених церков. Ми дуже пишаємося тим, що в Україні всі церкви рівні перед законом. Це не очевидно. В Європі ясно, що священнослужителі хочуть, щоб ці питання були вирішені більш, сказати, масштабно, так, щоб ці механізми працювали безвідмовно, і ми, звичайно, над цим працюємо. У рамках візиту в Ужгороді відбувся дводенний нарада-семінар у межах спільного проєкту з Радою Європи та Європейським Союзом «Підтримка впровадження європейських стандартів щодо боротьби з дискримінацією та прав національних меншин в Україні». Основні питання, притаманні для Закарпаття, це, звичайно, питання етнополітичні. Тобто це взаємодії з національних спільнот, національних меншин, з органами державної влади, а також із ті пункти, котрі потрібно виконати в Україні для імплементації основних законів і вступу до Європейського Союзу. На дискусіях з'ясували, що у нас дуже широке поле для того, щоб держава могла вирішити, успішно вирішити всі ці питання. У нас є розуміння між органами державної влади, між представниками центральних органів державної влади, представниками національних спілок, також представниками української діаспори і їхніх організацій за кордоном. Є над чим працювати, проте все виглядає оптимістично і перспективно, резюмує Роман Молдавчук. А досвід мультинаціонального Закарпаття у напрацюванні законодавчих ініціатив буде слушним при формуванні етнополітики України. В Закарпатті проживає близько 100 національностей, близько 37 релігійних конфесій. Закарпаття століттями проживало толерантно, спокійно. Ми всі звикли до різної мови – румунської, словацької, української чи угорської. Питання є у російських спецслужб, у агресора, який би хотів розхитати цю ситуацію, хотів би дестабілізувати Закарпаття. І всі заходи, які мною особисто вживалися, безпосередньо працівниками спеціальних підрозділів Служби безпеки України, правоохоронців, поліції, прокуратури, всі були направлені на недопущення дестабілізації. У Закарпатті всі толерантно проживають, і велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які перебувають близько
300 тисяч їх перебуває на Закарпатті, також жодного конфлікту не було зареєстровано. Щодо євроінтеграційної політики України, свободи совісті, захисту прав представників національних меншин та корінних народів, є спільне прагнення до європейських прав і свобод, дотримання демократичних цінностей. Етнополітика – це те питання, яка входить в рамку наших переговорів з Європейським Союзом. Україна, в принципі, йде в цій рамці, що Україна має дуже пристойне законодавство в сфері етнополітики, що права і тих людей, які належать до національних меншин і корінних народів, вони, в принципі, достатньо надійно захищені. Але у нас є закон про національні меншини, спільноти України, і цей закон треба, як би сказати, розшивати. Мета заходу – через конструктивний діалог об'єднати представників державної та регіональної влади, міжнародних громадських організацій, національних спільнот, підкреслив Віктор Єльський.